Порядок проведення перевірки номер 1 апарата на стисненому повітрі з підпором повітря. Перевірка номер 1 виконується газдимозахисником на контрольному посту або базі ГДЗС перед постановкою в оперативний розрахунок під контролем начальника караулу або особи, яка його заміщає. Порядок проведення. Пункт 1. Зовнішній огляд маски апарата. Газдимозахисник оглядає апарат на наявність механічних пошкоджень. Пересвідчується у надійності кріплення балонів редуктора та усіх вузлів апарата. Розпускає та підганяє плечові та поясні паски. Оглядає маску. Пункт 2. Перевірка герметичності маски та апарата при розрідженні. Газдимозахисник одягає маску, затягує паски, закривши роз'єм долони, пробує зробити вдих. Якщо протягом 2-3 секунд не відчувається підсмоктування повітря, маска вважається герметичною. Приєднує легеневий автомат до маски. При закритому вентилі балона робить вдих, затамовує подих і робить наступний вдих. Якщо при цьому виникає великий опір, що не дає зробити подальший вдих і не знижується на протязі 2-3 секунд, апарат вважається герметичним при розрідженні. Пункт 3. Перевірка складності легеневого автомату та клапану видиху в роботі. Не знімаючи маски з обличчя, газдимозахисник відкриває запірний вентиль балона та робить 2-3 глибокі вдихи і видихи. Опір при вдиху і видиху відчуватися не повинен. Пункт 4. Перевірка тиску повітря в балоні. Газдимозахисник, затамувавши подих, натискає на червону кнопку легеневого автомату. Вимикає підпір повітря. Знімає з голови маску, дивиться на виносний манометр. Запам'ятовує тиск в балоні. Пункт 5. Перевірка герметичності систем високого тиску. Газдимозахисник закриває запірний вентиль балона та протягом 1 хвилини спостерігає за показом тиску повітря на виносному манометрі. Якщо тиск залишається незмінним, то система високого тиску апарата вважається герметичною. Допускається падіння тиску в системі не більше, ніж на 10 бар. Пункт 6. Перевірка справності кнопки аварійної подачі повітря легеневого автомату та звукового сигналу. Газдимозахисник відійняє маску, рукою закриває роз'єм легеневого автомату і плавно натискає на його кнопку, не допускаючи різкого виходу повітря. При цьому стрілка манометра повинна рухатись дуже повільно. Слідкує за показом манометра. Звуковий сигнал має спрацювати в межах 55-5 бар. Після проведення перевірки номер 1 газдимозахисник доповідає про результати перевірки начальнику караулу і особисто робить запис у журналі реєстрації перевірок номер 1.